Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал «Чернівці». До вашої уваги інформаційна програма «Чернівецький репортер». Про основні місцеві події понеділка, 11 листопада, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску – коротко про основне. В Чернівцях нарешті відкрили вулицю Каспрука. До кінця тижня відновлять рух по частині мосту в Звенячині. У Чернівцях стартував фестиваль класичної музики «Буковинський листопад-2013». В Чернівцях відкрили вулицю Каспрука. Ремонтували її 2 роки і щоразу переносили дату завершення робіт. Оскільки то коштів не вистачало, то виникали труднощі в ході відновлення дорожнього полотна. На відкритті новенької дороги побувала і наша знімальна група. 2 роки ремонтували вулицю Каспрука, і вже сьогодні нею поїхали перші автомобілі. Причиною затягнення строків робіт, кажуть чиновники, затримка коштів, яких витратили майже 8 мільйонів. 2 – на асфальтне покриття та решта – на заміну мереж. Причина тільки одна – кошти. Все. Якби було своєчасно кошти, вже б давно все було зроблено. Просто задержка проплати. І то… Це враховуючи оці гігантські зусилля, які все-таки знайшлися ці кошти на цю вулицю. Ви розумієте, що на сьогоднішній день щось нового серйозно здавати – це дуже важко. На цій вулиці замінили всі старі мережі. Почали з каналізації, до якої підключені як старі, так і нові будинки, а телефонну каналізацію помістили в бетонний саркофаг. Побудували на Каспрука і зливову мережу, якої раніше на цій вулиці взагалі не було. Замінили магістральний сталевий водопровід діаметром 500 мм та поліетиленовий 400 мм. Під час будівництва виникла необхідність зведення підпірної стіни, яка розташована на перехресті вулиць Каспрука та Стороженецької. Особливих трудностей не було, ну, мабуть, тільки те, що людям, які тут живуть на вулиці Каспрука-Канівській, треба було безперебойно дати і воду, і каналізацію, і газ. Ми це все виконали, зауважень від людей ми не мали, а якщо було, то ми з замовником це діло відрегульовували. І на сьогоднішній день ми маємо вулицю, яка готова до експлуатації, ми її сьогодні, мабуть, відкриємо. Фахівці запевняють, що дорога на вулиці Каспрука прослужить років 10, враховуючи допустиме навантаження в 25 тонн. На сьогоднішній день ми бачимо якісну дорогу. Я впевнений, що зливна мережа, тобто зроблена по всім нормам. Задача була основна в нас закінчити вулицю до кінця 2013 року. Ми з неї справилися з цією задачею. Наступним кроком, як запевняють владники, буде відновлення асфальтного покриття міжбудинкових проїздів на цій вулиці, а також ремонт вулиці Чапаєва та завершення ентузіастів й Богдана Хмельницького. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». До кінця тижня відновлять рух по частині мосту в Звенячині. Про це повідомив начальник служби автомобільних доріг краю Ігор Гах. За словами дорожника, наразі на мості працює більше 60 людей. 8 листопада почали бетонувати половину мосту і одну пішохідну частину. Також, як додав чиновник, готуються в області і до негоди. З метою попередження снігових заметів на Буковині встановлять снігозагороджувальні щити. Більше про ноу-хау дивіться в сюжеті Олександра Коркоїла. У Чернівецькій області дороги від заметів уберігатимуть снігозатримувальні щити. Майже 2000 щитів встановлять на ділянках, на яких минулої зими були сильні перемети. Вже виготовили майже 3000 метрів таких щитів. До кінця листопада ми плануємо встановити всі щити на визначених ділянках доріг, де є проблеми. Також буде встановлено 5850 направляючих віг для орієнтації водіїв при ускладненні погодних умов. Серед інших підготовчих заходів дорожниками передбачається заготівля протиожеледних матеріалів, ремонт виробничих будівель та споруд, заготівля теплого одягу та підготовка машин, а також укладання договорів зі сторонніми організаціями для залучення техніки в разі необхідності. У нас ще є одна проблема – це відсутність, на жаль, на сьогоднішній день не зменшування 10-денного запасу, який становить 30 тонн бензину і 35 тонн дизпалива. Цим питанням ми також займаємося і, я думаю, що до кінця місяця питання ми вирішимо. Тривають роботи по ремонту аварійних мостів. Серед пріоритетів сьогодні – ремонт мосту в селі Звенячин. 8 числа ми почали бетонування половини мосту, проїзної частини половини мосту і бетонування тротуарної консолі.
Бетонування ми плануємо завершити до четверга, виконати роботи з влаштування гідроізоляції і на кінець тижня покласти нижній шар асфальтобетону із встановленням бар'єрного і перильного огородження і відповідно пустити рух по відремонтованій частині мосту. Також, як додав посадовець, в області продовжують ямковий ремонт доріг, оскільки погодні умови дозволяють це робити. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вже традиційно до Дня писемності та української мови Національне радіо провело всеукраїнський диктант національної єдності. Ці акції вже 13 років, і щороку воно набирає все більше популярності. Серед тисяч українців, які рівно о 13:30 почали писати під диктовку автора шкільних підручників з української мови та літератури Олександра Авраменка, були і працівники Чернівецької облдержадміністрації. Піонер на ниві електроніки. Текст з такою назвою почали диктувати рівно о 13:30 зі старенького, певно зробленого ще за радянських часів радіоприймача. Диктант писали два заступника губернатора, заступники директорів департаментів, усього бажаючих виявилося 14 осіб. Більшість прийшли на тестування з добрим гумором, хоч і не фаховий предмет, але мову треба знати. У декого професія наклала свій відбиток на написання. Почерк – це катастрофа, тому що насправді прийдеться мені намагатися, старатися писати гарно, тому що насправді я, як і всі лікарі, маю почерк зіпсований конспектами медичного університету. Рівно о 13:30 розпочався диктант. На відміну від шкільних уроків, тут не було вчительки, у якої можна перепитати незрозумілі слова. Прийняте все речення. Минув час, і 60-річний вчений на тривинний подив читає книжці Уілсона, яка, можливо, потрапила йому до руки випадково. У тексті, який склав доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко, йшлося про винахідника телебачення, сина відомого літератора. У не досить велику розповідь про радянського вченого автор вставив складносурядні і складнопідрядні конструкції, уточнення, кілька складних і складених слів, дієприслівникові звороти, а також числівники. Держслужбовці писали вдумливо по декілька разів, перечитуючи написане. Втім, ніхто не піддивлявся у сусідні роботи. Можливо, тому, що атмосфера більш за все нагадувала шкільний диктант. Кожному свій. Для мене така річ корисна, бо я не маю змоги кожного дня писати в таких обсягах. Тому мені цікаво подивитися, як я цей тест пройду. Зараз дуже модно вносити зміни не тільки в наше суспільно-політичне життя, але в кожному її прояві, в кожній галузі. Тому десь якісь в правописі є певні зміни, десь чи пройшло мимо вуха, а можливо десь не встиг на щось звернути увагу. Тому, як то кажуть, десь для свого навіть власного самозадоволення хотілося би знати, на якому рівні зараз знаходишся. Відчував себе як у машині часу, тому що згадав про те, як писав диктанти ще у школі. І, знаєте, це дуже корисно, тому що немає можливості кожен раз бачити свої помилки. Зараз, якраз після перевірки, я побачу, де в синтаксисі або в пунктуації, або, може, в граматиці в мене є помилки. Я думаю, що для самовдосконалення подальшого це дуже буде мені корисно. Роботи найхоробріших і найграмотніших вирішили відправити на перевірку в редакцію Національного радіо. Організатори кажуть, щороку до редакції надходить понад 10 тисяч листів. Переможці ж отримують грошові премії, книги, радіоприймачі, компакт-диски із унікальними записами українського радіо. Чи є серед тих, хто безпомилково написав диктант, буковинські чиновники, дізнаємося на початку грудня. Надія Величко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Олег Унгурян досі перебуває на посаді голови Кіцманської райдержадміністрації. Про це на брифінгу повідомив керівник обласної виконавчої гілки влади Михайло Папієв. За словами губернатора, чутки, які нещодавно поширилися інформаційним простором краю, не відповідають дійсності. І всі члени владної команди перебувають на своїх місцях. Я мав сьогодні зранку розмову з Олегом Миколаївичем Унгуряном. Він знаходиться на своєму робочому місці, можете переконатися в цьому, в Кіцманській районній державній адміністрації. Стосовно інших речей, ви маєте можливість, ми живемо в демократичній країні, у нас виконується закон про доступ до публічної інформації, можете спостерігати за офіційним сайтом
президента України за офіційними оприлюдненими документами і бачити перебіг подій. В суботу відбувся третій етап міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Участь у ньому взяли школярі 5-11 класів, а також студенти коледжів та вищих навчальних закладів. На конкурсі усі питання базувалися на літературній творчості Тараса Шевченка. Заклеєні конверти із завданнями учасникам на урочистому відкритті передали безпосередньо з обласного департаменту освіти, науки, молоді та спорту. Я знаю, що ці завдання є найкращими, і ви зможете відкрити душу і серце для того, щоб правильно написати відповідь. На урочистому відкритті були присутні учасники, що з'їхалися з усієї області. Усі вони у вишиванках, деякі квітчатка заквітчали коси. Члени журі, яке складалося з кращих мовознавців Чернівецького національного університету і Інституту післядипломної освіти, зауважили, що усі без винятку учасники вже є переможцями. І сьогодні всі, хто зібрався в цій залі для участі в конкурсі, продемонструють, що те, що дане нам, українцям від Бога, має свій голос і серця, і розум. Творчості Шевченка у сучасних школах приділяють чимало уваги. Проходять тематичні уроки, подекуди є спеціальні стенди і навіть окремі кабінети. До творчості імені цього великого поета, прозаїка у нас відноситься дуже серйозно. Навіть є у школі кабінет, названий його іменем, тобто світлиця Шевченка, де дуже детально розповідається про його біографію, творчість, картини. Я вчила Тараса Шевченка недавно, ми вивчали його твори, і я думаю, що потрібно вчити його мову, і що потрібно вчити вірші, які він писав, і це важливо теж. І мені цікаво саме пізнавати поетів українських, письменників на уроках літератури. На уроках мови також розвиток зв'язного мовлення, писати твори, пробувати себе, можливо, навіть іноді в написанні віршів. Ну, хоча в мене це не дуже виходить, але є в мене однокласники, які вміють справді гарно це робити, і в них виходить краще. Виконання творчих завдань тривало 2 години. Готуючись до конкурсу, учасники також підготували настінні газети про Тараса Шевченка і його роль у становленні сучасної української літературної мови і національної свідомості нашого народу. Переможці конкурсу візьмуть участь у наступному етапі у Києві. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях обирали кращих студента та студентку року. Під час щорічного заходу молодь демонструвала свої таланти. Хто танцював, хто співав, а хто вражав глядачів і іншими своїми досягненнями. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті. Тринадцятий рік поспіль Чернівецький національний університет обирає кращих студента та студентку року. Не винятком став і цей рік. Під час конкурсу журі обирає кращих не за фізіологічними якостями, а за інтелектуальними. Проте не обійшовся захід і без демонстрації талантів конкурсантів. Це вже 13-й рік поспіль проводиться конкурс «Студент-студентка року». Цей конкурс найбільш очікуваний студентами. У нас багато конкурсів проводиться, але так як студенти готуються до цього конкурсу, до жодного вони, так я вам відверто скажу, не готуються. У фіналі конкурсу взяло участь 7 дівчат та така ж кількість хлопців. Оксана Ватаванюк нещодавно привезла з Києва корону «Студміс України 2013». Сьогодні ж вирішила заявити про себе в рідному місті. Сьогодні на конкурсі талантів буду співати пісню разом зі своєю молодшою сестрою. Народна пісня «Сопілочка». З сестрою все-таки мені набагато простіше. Я відчуваю з боку її підтримку. І разом нам веселіше, приємніше, набагато краще. Артем Крайц змагається за звання студента року. Дивуватиме публіку своїм танцем, в якому поєднав 2 стилі – попінг та локінг. Я спробую здивувати, як це не дивно, танцем, але танець, який відрізняється від бальних, і навіть трошки відрізняється від хіп-хопу, я думаю, це буде захопливо.
Мар'яна Мецкан – студентка факультету архітектури, будівництва, образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, сьогодні також співатиме. Обрала до виконання композицію «Пам'яті Карузо». Цей конкурс є надзвичайно таким важливим, популярним серед студентів, особливо серед студентів ЧНУ. Він саме, напевно, може показати всі наші якості і таланти, окрім навчання і наших занять. Кожного розкрити, кожну людину, кожного студента, зокрема, як особистість, з його всіма талантами, якостями. Загалом цього дня студенти різних факультетів змагались в трьох конкурсах – представлення, талант та сценка. Всі переможці отримали подарунки від парфумерної фірми, а також грошові заохочення – 800 гривень за перше місце, 600 за друге та 500 за третє. А студент та студентка року Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича візьмуть участь у міському конкурсі, де змагатимуться з іншими вузами міста. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях стартував фестиваль класичної музики «Буковинський листопад 2013». Триватиме він з 8 по 20 листопада. За цей час перед поціновувачами класичної музики виступлять багато знаних на всю Україну виконавців. Відкривала фестиваль гурт «Орея». Це хорова капела з Житомира. Буковинський листопад – це регіональний фестиваль класичної музики, який був започаткований у 2008 році. Цьогоріч організатори залишились вірними собі. До участі у фестивалі запрошені колективи, які виконують класичні або академічні твори. У програмі зазначені струнний ансамбль «Quattro Corde», лауреати міжнародних конкурсів з фортепіано Андрій Луньов та Діна Пісаренко, чоловічий вокальний квартет «Акорд» і ще чимало цікавих і відомих у світі академічної музики виконавців. Відкривала фестиваль академічна капела «Орея» з Житомирщини. Це всесвітньо відомий колектив, який за свою творчість, вони вже працюють з 1986 року, створені вони були у Житомирі, маестро капели Олександр Вацик, і вони вже за свою діяльність отримали 9 гран-при і 27 перших місць на міжнародних європейських конкурсах. У приміщенні обласної філармонії був майже аншлаг. На відкриття фестивалю прийшли дійсно поціновувачі класичної музики, які вміють слухати і не заважають слухати іншим. Дехто завітав суто на відкриття, дехто вже запланував обов'язкове відвідування усіх фестивальних днів. Я завжди була вражена всім, що я тут бачу. Я тут не один раз сюди вже ходжу, мені дуже все подобається. І я дуже довольна. Мені подобається музика, мені вся музика подобається. Я получаю велике. Ой, живу, як кажуть, музикою, дуже подобається. Найкращих почуттів музикальних і таких духовних, для того, щоб можна було отримати від цього перегляду, так же, як і в нашому драмтеатрі. Це задоволення, коли приїжджали всі найкращі колективи. Так само і зараз. Ми надіємося, що приїдуть самі кращі колективи і покажуть саму кращу музику для нас і для душі. Були серед глядачів і діти, але не з попкорном і цукерками, а з батьками і готовністю слухати прекрасне. Безперечно, хочеться їх привчати, хочеться їх привити любов до музики, до чогось гарного, такого прекрасного. Тому надіємося, що сподобається і нам, і нашим дітям. Загалом на Буковинський листопад завітають 15 виконавців класичної музики. Деякі концерти проходитимуть у органному залі та переважна більшість у приміщенні філармонії. Організатори зробили усе можливе, аби вартість квитків була бюджетною. Квитки не такі дуже дорогі, від 20 до 50 гривень. В той час, як Міністерство культури говорять, що квитки мають коштувати десь 150 гривень. Фестиваль «Буковинський листопад» триватиме до 20 числа цього місяця. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.